Сьогодні після 14 години у Волинській та Рівненській областях оголошували повітряну тривогу. Моніторингові канали повідомляли, що в білоруському Бресті тривають навчання 38-ї десантно-штурмової бригади. Відпрацьовували висадку десанту в супроводі бойової авіації. Не ігнорувати повітряну тривогу у ці дні закликає голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, росіяни технічно готові до завдання удару ще з п'ятниці. Проте завдяки певним діям Збройних сил та розвідки вони переносять це. Але все одно готуються, дорозвідують, змінюють тактику, роблять фейкові атаки і таке інше. Тим часом військово-морські сили ЗСУ інформують, що Росія вивела біля Чорного моря 5 носіїв «Калібр» із загальним боєзапасом до 32 ракет. Вранці ж росіяни атакували Куп'янськ. Зруйновані житлові будинки, пошкоджена будівля дитсадка. Під удар потрапив і міський парк відпочинку. На жаль, загинув цивільний чоловік. Сьогодні російська армія нещадно била із артилерії по домівках мирних мешканців Херсона. На цю годину відомо загалом про 4 загиблих та 5 поранених на Херсонщині. Люди, які ще кілька хвилин тому мали дах над головою, з болем і страхом показують побиті хати та величезні вирви від снарядів. Я в кімнаті знаходила, збиралася ті гуманітарки отримати. Як мене не вбили, я просто чуть руку поранила, а мені обработали, все, а так все нормально. Хочу завершити позитивом. Майже 150 тисяч, саме стільки російських військових, вже знищили наші Збройні Сили України. Лише за минулу добу до пакладу кинули ще понад 500 ворогів. Металобрухтом стали 3 танки, 9 бойових броньованих машин та ще багато всілякої техніки окупантів. У Підмосков'ї біля станції «Газпрому» впав безпілотник. За даними телеграм-каналів, дрон виявили близько 11 ранку в селі Губастово поряд із газокомпресорною станцією. За попередніми даними, вибуху не трапилося, постраждалих немає. І це ще не все. В Росії під Мурманськом розбився вертоліт Мі-8. На його борту було 8 людей. Про постраждалих чи загиблих інформації поки немає.